Але війна продовжувалася, хоч Німеччина капітулювала 8 травня 1945 року. В Радянський Союз це повідомлення надійшло вночі 9 травня, і радянські люди дістали звістку про перемогу 9, тому і святкували традиційно 9 травня, хоч насправді війна закінчилася 8 травня 1945 року. А війна радянсько-німецька, але продовжувалася війна на Далекому Сході, де Японія не складала зброї. Вона у Північному Китаї створила армію в 1 мільйон чоловік, а також великі сили вона кинула на море, де японські кораблі воювали проти англо-французької флотилії, англо-американської флотилії. І у боротьбі проти кораблів американців японці використовували літаки, на яких воювали, літали камікадзе, тобто льотчики, які направляли свої літаки на ворожі кораблі, таким чином їх знищували. Радянський Союз повинен був вступити у війну проти Японії 8 серпня 1945 року. Але 6 серпня американці неоправдано скинули атомні бомби на Хіросіму і Нагасакі. І таким чином, оце була перша спроба ядерного бомбардування, в результаті чого загинули мільйони невинних людей. Ми знаємо самі, що таке радіація із Чорнобильської катастрофи. А тут ми побачимо, що це дуже була велика небезпека вже тоді. Побачивши, що вже поразка неминуча, японський уряд почав шукати якийсь порятунок. А в цей час радянська армія розгромила мільйонну армію, французьку японську армію, і відігнала її до Кореї. Японія 1 вересня 1945-го змушена була просити, а 2-го був підписаний мирний договір, капітуляцію Японії. Так закінчилася Друга світова війна 2 вересня 1945 року. Дома прочитайте, будь ласка, у інтернеті матеріали про розгром Японії. Спасибі за увагу. Слава Україні! Героям слава!